нам такий губернатор? Для чого він, якщо він боїться своїх людей? Для чого? Скажіть, пожалуйста. Він нас повністю ігнорує, не тільки нас, Первомайський. Він, ну він кругом, куди його приглашають, він ховається. Мене хвилюють діти, наші діти. Безпека на дорозі – це дуже важливо для кожного з нас. Кожна сім'я зранку везе дитину в школу. Коли на дорозі трапляється яма, кожна машина виїжджає на зустрічну смугу. І де факт, де гарантії, що в цей момент не станеться ніякої трагедії. Слово взяла очільниця міста Первомайськ Людмила Дромашко. У законі, в бюджетному кодексі сказано, до 20% розподіляється на міста обласного значення, ОТГ і села, селища. Але до 20% це може бути 1%. В минулому році було виділено 5%. Така ж сама була ситуація. Спочатку на міста обласного значення 0, а нас таких 5 у Миколаївській області. Потім, коли почали підіймати такі ж питання, можливо, в минулому році не так радикально було, але було також, тому що підставою для взагалі для звернення уваги було перекриття мосту на Кінецьпіль. Там район був ініціатором цього всього. І в результаті з'явилася сума 6 200 000, яка була виділена на проспект праці. Це єдину суму, яку ми отримали в минулому році. Після акції люди рушили на перекриття дороги Р-06. Люди ждуть приїзду губернатора або якогось особливого властей. Дорогу будуть перекривати на примерно минут на 10, потом будут пропускать людей. Пока сказали так. Через 15 хвилин дорогу розблокували. Допустим, это идея людей. Люди сказали, люди пришли на митинг, послушали активистов, послушали власть. Никто никого никуда не призывал. Люди говорят, мы пойдем, будем ходить по пешеходному переходу, чтобы нас услышали. Пока, это предупреждение. Да, вот, пожалуйста, это же все люди, это же не то, что там. Пока предупреждение, там среда или в следующей, через неделю будет перекрыта полностью на целый день дорога. Офіційної позиції представників облдержадміністрації ми не отримали, зокрема, від управління інфраструктури Миколаївської ОДА. Ну, про кількість вам не скажу, я там не присутствував. А те, що вони хочуть, ну, вони і так озвучили, щоб відремонтували дороги державного значення на під'їзді до міста Первомайськ. Нагадаємо, в розподіл субвенцій на ремонт доріг управлінням інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Первомайський район не потрапив. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина.